Мітинг справедливості. До офісу президента у столиці прийшли сім'ї, діти яких загинули внаслідок нестатутних стосунків під час проходження служби у військових частинах. Кожен із родичів має свою жахливу історію. А що сталося і коли? Що сталося? 15.01, 17-го року мій син, кадровий офіцер, капітан Держспецзв'язку міста Миргорода, учасник АТО. Заступив 15.01, 17-го року в добовий наряд і не повернувся з добового наряду. Вже до обіду, зранку 15-го числа, до 12-ї годин він був убитий. Був убитий. Убитий своїми покидьками, які в військовій частині, прапорщиками. І через що, на вашу думку? Через що? Через зброю, бо став свідком. Свідком торгівлі зброї, бо приходив покупатель. І залякують свідків, які мені це розказували, за що вбивали, як вбивали сина, і де вбивали. Винесли позорище, винести офіцера і положити в мусорну яму. А вбивали його в боксі. Скажіть ви мені, як одіта оця перчатка? Скажіть, попросіть людей, хай подивляться. На кулак. Той, хто має стрілятися, він буде... Ну, я їх викину, я не змерзну в руки. От слідчий каже, а вони всі так ходять, коли в руки холодно. Ну, от ходять, ну не стріляються. При тому, тим більше, що наш син лівша. Парня в караульному приміщенні били. В кінці концов, поняли, що вже пізно, вже все, вже пора добивати, щось треба робити. Його затягнули на пост, там одягали перчатки і притягнули якесь пособіє учебне для фотографій, для слідчого. Тому що... А притягнули, у нас є докази, що притягнули, тому що кров... Кров пішла проти гравітації, розумієте? Уверх кров пішла, не може... Коли людину несуть і голова висить, коли людина без сознання, але там дихає чи ні, тоді кров йде вниз. Як зазначають організатори мітингу, мета акції – привернути увагу громадськості, влади, керівників силових структур до того безладу, який відбувається у різних військових частинах і призводить до жахливих наслідків. Учасники акції вимагають відновити розгляд кримінальних справ та покарати винних у кожному окремому випадку загибелі їхніх синів. Точкою кипіння став останній випадок у Дніпрі, коли 20-річний військовий Артемій Рябчук вбив з автомату 5 військових та ще стільки ж поранив. Це акції в нас проходять по факту загибелі наших синів, синів героїв, які пішли захищати Україну у 14-му році. Майже ми там підсчитували трохи, майже 76% це йде не бойові частини, ці самогубці, вбивства так звані. А остальне у бойових частинах. Мій син на даний час загинув у бойовій частині. Був саме в Донецькій області, село Златоусівка Волноваського району. Його також було вбито. Я сам по його тіло поїхав, побачив, що це вбивство, і з тих пір це розслідую. Я довів, що мого сина було вбито, але до сих пор нікого не покарали. У кожному провадженні, у кого не взяти, любої сім'ї, у кого відкрите провадження чи не, нема жодного ні свідка прямого. Тепер, друге, відбитки пальців ні на патронах, ні на автоматі, іменно хазяїн автомату. У моєму випадку сунули, що застрелив сліве око, коли ізгумацію зробили, оказується, пуля зайшла от тут за ухом і вийшла на лобі, вивернуло лоб. А є обратні документи, що стріляли наоборот, що в ліве око сам себе застрелив. Відповідають чисто відписками, але ж роблять вигляд, що ми нікуди не зверталися, ніхто ніколи не чув про нашу проблему. І поки не вийшов такий казус, що хлопчина, я не оправдую його, так, це вбивство. Але треба знайти причину вбивства. І разом на лаві підсудних з ним має сидіти командир. Ігор Безкровний та Євген Клочко, Харківські Ізвістя. Главні новини Харкова, Харківські Ізвістя. Коментуйте, ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь на канал. Смотрите і обсуждайте актуальні новини Харкова.